Про ситуацію на Харківщині буду говорити далі з нашим гостем. Олесь Маляревич, заступник командира батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового атамана Івана Сірка з нами на зв'язку. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, бажаю здоров'я! А почну зі слів вашого командира, вашого батальйону. Напередодні він повідомив, що на Куп'янському напрямку росіяни сконцентрували значну кількість сил для штурмових дій, але сили оборони їх зупинили. Уточніть, про яку чисельність йдеться цього угруповання ворожого, що це за підрозділи і що вони мали на меті? Чисельність ніхто не називе, тим більше в ефірах. Наразі ситуація там дійсно дуже напружена. Ворог тиснув і мав на меті в лічені дні дійти до річки Оскіл і зайняти лівий берег. Наразі дійсно ситуація стабілізується, і можна сказати, що вона вже стабілізована, але тривають інтенсивні бойові дії з нашого боку для того, щоб утримати позиції. А якою тактикою вони скористатися хотіли? Ворог працює практично на всіх напрямках, це здебільше КАБи, авіація, артилерія, потім невеликі піхотні групи і за підтримки бронетехніки. Це класична історія. І ті географічні умови, які є на тому напрямку, на лівий берег ріки Оскіл, Куп'янський район, там дійсно багато полів, посадок, і вони там рухаються саме так. Посадка за посадкою намагалися рухатись. І якщо потім все це подивитись, цей рух видно, чого не досягли окупанти за останні там тижні. Наразі ситуація по цілій, що ви бачите, вона стабілізується, і завдання тримати позиції. Там працює дуже багато наших кваліфікованих підрозділів різних бригад. Ми об'єднали свої зусилля для того, щоб ворога зупинити і не далі пройти далі. Не можу не спитати вас, завдяки чому вдалося зупинити противника, окрім оцієї взаємодії між підрозділами Сил оборони? Взаємодія – це в першу чергу взаємодія, зв'язок, технології і мотивація. Це наша перевага. Чисельності переваги у нас немає, чисельності, тому саме так ми і воюємо. Технологіями, технологіями, технологіями. І технологіями треба вміти користуватися, тому наш особовий склад дружніх підрозділів дуже багато навчається для того, щоб якісно виконувати бойові завдання тими засобами обмеженими, які ми маємо. Коли вони терплять поразку, неодноразово ми бачили, що вони одразу починають застосовувати інтенсивніше авіацію. На даний момент, про яку інтенсивність йдеться у напрямку Куп'янська? Інтенсивність не така, як була раніше. Я думаю, це пов'язано з тим, що зараз фронт дуже розтягнутий, і вони намагаються активничати на декількох напрямках. І Курщина дуже багато забирає їхніх сил, в тому числі і авіації, і КАБів. Тому інтенсивність зараз поменше стала. Але дійсно, коли вони бачать, що можуть втратити, дійсно, як гідра, коли там втрачає голову, намагається там битися до останнього. Щоб там... Ви, в принципі, знаєте, особисто мене завжди дивувало, за що вони воюють, за що вони гинуть на українській землі. Вони дійсно, вони дуже рідко здаються в полон, вони беруться там до останньої каплі крові, щоб там протриматися якомога більше на українській території. Пропоную по мапі піднятися трохи вверх, північніше, Вовчанськ. От президентська бригада імені Богдана Хмельницького опублікувала фото, і на них видно, що ще одне місто українське росіяни перетворили на руїни. Яке озброєння вони застосовують? От ви питали про тактику. Їхня тактика повністю знищення всього. Тобто міста, які вони намагаються захопити, вони знищують. Ще. Це, можна сказати, правочинці, які майже вже повністю знищені. А знищується це все КАБами, ракетами, іскандерами і артилерією. Сонцепеки в тому числі? От, до речі, як можна пояснити, коли вони їх застосовують? Для чого? Ми вас чуємо, пане Олесь, можете продовжити. Сонцепеки застосовуються здебільшого для того, щоб вразити живу силу противника. Дуже агресивна і потужна зброя, і ми як БПЛА, ударні БПЛА, у нас завжди завдання, якщо ми бачимо сонцепек, десь він там під'їжджає, рухається, ми слідкуємо за цим, і наше завдання його знищити, щоб він не наніс враження по нашій живій силі. Яку частину міста контролюють от сили оборони, і чи є просування у Вовчанську противника? По Вовчанську просування немає, як там було декілька тижнів тому, так і залишається. Вони тримаються в агрегатному заводі, там вони заблоковані і тримаються на північній частині міста і намагаються чіплятися за високоповерхову, що там звідси залишилось, забудову.
А намагаються вони деблокувати оцю кількість росіян? Вже йдуть вуличні бої, наскільки я розумію, в чому їхня особливість? Щодня вони намагаються деблокувати і вивезти там поранених, там забезпечити підвезення боєкомплекту, але все це моніториться, і всі їх намагання перешкоджаються з нашого боку. Тобто вся техніка, що рухається в ту сторону, знищується. Не можу вас не розпитати про FPV-дрони, про розвід-дрони. А у кого перевага? Ну, якщо брати там рік тому, то у нас було 8 місяців тому, що 1 до 10 доходило, у нас було менше. Наразі ситуація набагато покращилась, це багато факторів цьому посприяло, і десь там 1 до 1, 1 до 2. Ось. Але все рівно наша перевага залишається це в якості використання. Кожен дрон, який ми отримуємо, ми його допрацьовуємо в наших лабораторіях, в наших майстернях, перевіряємо його до бойових дій на полігонах своїх, і після того вже використовуємо під конкретні бойові завдання. Від цього залежить, які батареї ми використовуємо, яка дистанція, яка технологія, які риби ми там зустрінемо. Тобто наше завдання використати цей дрон, щоб він не був подавлений рибом або там не впав під якимось там іншим наслідком. Тому якість використання на висоті. Росія знана от потужністю саме в ребах. Чи є це ціль номер один для вас? І чи реально такі цілі досягати? Звичайно. У нас одне з завдань пріоритетних – це подавлення системи ПВО, РЕБів і такого іншого. Цим займаються окремі підрозділи, але ми про це не розповідаємо в ефірах. Тому що деталі не треба. Кропітка робота, да, і вона стає все більш потужною з кожним днем. І ми набираємо людей саме на цей напрямок, прямо по одному шукаємо по всій країні для того, щоб елітних, самих розумних людей залучити в саме систему протидії РЕБам і подавлення систем ПВО. Тиждень тому силам оборони вдалося відтіснити росіян у селі Глибоке. Розкажіть нам, яка нині там ситуація? Чи вдається просуватися нашим силам оборони? Чи все ж таки росіяни намагаються відбити те, що вони окупували? Наразі ситуація в Глибокому, от як лінія фронту проходить, так вона і є. Вони намагаються рухатися в нашу сторону, намагаються зайти в Липці, використовувати прохідні дії через Глибоке. Але всі позиції з нашого боку дуже ретельно захищаються нашими силами. Наші бригади, хартії. І при будь-якій можливості відбувається ударний силовий дій з нашого боку для того, щоб покращити стан та становище. Ваша територія – це небо. Ви бачите далі, ніж просто офіцери і солдати. Ви фактично і є очі. А що собою представляє логістика росіян? Що вдається фіксувати? Їхні пересування? Наприклад, чи перекидають вони свої сили на Курщину з інших напрямків? Ну, так далеко ми не бачимо, але ми знаємо, що перекидають, тому що у нас є розвідка, і наша розвідка спілкується з розвідкою інших підрозділів, в тому числі інших регіонах. Та саме, наприклад, 155-та десантна дивізія морської піхоти була на Глибокому. Зараз вона працює більше на Курському напрямку, тобто вона була перенищена здебільшого. У нас тут залишаються інші підрозділи. А так, користуємося даними, що маємо, і працюємо проти тих підрозділів, які, ну, ми знаємо вже, бачили на лінії фронту. Успіхів вашому підрозділові і влучності. Дякую. Дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Це був Олесь Маляревич, заступник командира батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового атамана Івана Сірка.